Розвиток молоді, реалізація спільних проєктів та популяризація вербального спілкування між підлітками та дорослими – пріоритетне завдання для працівників Виноградівської публічної бібліотеки. Наша центральна бібліотека була учасниками трьох проєктів. Один із проєктів – це проєкт «Бібліохаб», який ми закінчили щонедавно. Це був також цікавий проєкт по розвитку надання послуг для внутрішньопереміщених осіб різних верств населення. Проводили з ними зустрічі, навчання, саме тому на базі нашої бібліотеки був цей проєкт. Також на базі закладу працює молодіжний центр, який вдалося відкрити у рамках реалізації проєкту. Майстерня ідеї, вона була створена завдяки спонсорській допомозі громадської організації, які для роботи цього молодіжного центру передали до нас і комп'ютер, і планшети, і от цей футбольний стіл. Тому що ми працюємо з юнацтвом, у нас була можливість реалізовувати цей проєкт. Також у бібліотеці організовують різного роду тренінги для розвитку, вивчення іноземних мов та пошуку працевлаштування. Все, аби молодь місцева та з числа внутрішньопереміщених осіб могла знайти собі заняття для душі. Громадська організація «Відокремлений підрозділ Всеукраїнського жіночого товариства імені Олени Теліги» спільно з партнерами центральної, партнерами якого в проєкті є Центральна публічна бібліотека, є центр зайнятості, Виноградівський районний центр зайнятості. Діти потребують дітей, вони хочуть спілкування, вони хочуть розваг. Враховуючи те, що менталітет людей, внутрішньопереміщених осіб і західної частини, вони трошки різні. Тому їм було дуже цікаво знайомитися з колоритними традиціями Виноградівщини, Закарпаття, відвідувати наші заходи. Дбають тут і про найменших громадян. Зокрема, діють програми «Вундеркінд» та «Вільнохаб». Була започаткована така послуга «Бібліоняня», де могли залишити внутрішньопереміщені особи своїх діток на 2 години. І ми творчо проводили такі творчі заходи з ними, інтелектуальні розважальні заходи, майстер-класи. Потім, після завершення цього проєкту, у нас розпочався другий проєкт, ми є і ми разом. Також започаткована така послуга «Вундеркінд». І щоп'ятниці внутрішньопереміщені особи, мами можуть залишити діток на 1 годину. Працівники розповідають, що приємно бачити все більше поціновувачів книг та активних молодих людей, що прагнуть розвиватися самі та спонукають це робити інших. Так як ми беремо участь у різних проєктах, то ми залучаємо і діток, учнівську молодь. Це може бути від 5 років і більше. Тому в рамках проєкту «Ми є і ми разом» «Вундеркінд» це саме направлено для діток 5-14 років. Але у нас активно відвідують заходи і місцева молодь, і також внутрішньопереміщені особи, які зараз залишилися у місті. На проробленому зупинятися не збираються, тому в подальшому планують реалізовувати все більше проєктів задля розвитку перспективної нації.